Несподіваний подарунок до Дня всіх закоханих. 70 тисяч валентинок отримав 104-річний дідусь із Каліфорнії. Звідки ветерани військово-морських сил стільки прихильників, розкаже Ольга Жадецька. Валентинки на столі, на стінах, у картонних коробках і всюди в кімнаті. Приємні клопоти з розбирання любовних послань 104-річного жителя Каліфорнії Вільяма Вайта розпочалися задовго до Дня всіх закоханих. Перші листи спантеличили дідуся, проте далі його подиву не було меж. Картки з найщирішими побажаннями надходили і надходили. Нині пенсіонер отримав їх уже майже 70 тисяч. Мені просто бракує слів, коли думаю, що те, чого я навіть уявити не міг, зроблено для мене. Просто так, не знаю, що сказати. Влаштувати такий зворушливий сюрприз для пенсіонера допомогла сила соцмереж. Сусід дідуся розмістив заклик підтримати ветерана добрими словами. Флешмоб назвав «Операція Валентинка». Ініціатор акції гадки не мав, що його ідея набуде такого розмаху. Вітальні листи написали і родичі, і сусіди, і цілі класи школярів, і просто незнайомі люди з усіх штатів, навіть з-за кордону. Тут є одна листівка, яка, на мою думку, відображає почуття багатьох людей. Її написала Джейн. Вона розповідає, що її дідусь був десантником у Другій світовій. І зараз йому б виповнилося 100 років. Жінка пише, що дуже за ним сумує. І, надсилаючи цю листівку, робить це ніби для свого дідуся. Я проглянув майже 40 тисяч карток і не можу вибрати жодної, про яку скажу. Ось це для мене номер один. Вони всі для мене номер один. Щоб розібрати кореспонденцію містера Вайта, довелося залучити волонтерів. Вони допомагають розпаковувати листи та зачитують їх дідусеві. Сам пенсіонер тішиться, адже ці стоси привітань – втілення народної любові та поваги до військових ветеранів. Доки ж старенький розчулно перекладає картки, листоноша вкладає у його поштову скриньку нову партію валентинок. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».